Thank you.
Короче, мені аж так п'ятка залишив прям чили. Та блін, ну що, я собі він вирез, що я буду до роботи десь? Типу, блін, працюю, я працюю, підходить, я тобі Ну, у нас твіт на жарті. Як? Телефон. Включається. Включається. Це вот двоє перемоги здобули Соловей Дмитро. Субтитры сделал DimaTorzok.